Привіт усім, хто сьогодні разом з телеканалом Віка. Це проект «Дієві особи». Сьогодні ми говоримо про волонтерство, про благодійність, а також про людей, які допомагають дітям. І поспішаю представити наших сьогоднішніх дієвих осіб. Сьогодні з нами Вікторія Дорошенко, психолог, аніматор, волонтер. Вітаю вас, Вікторія. Сьогодні з нами Дар'я Дрозденко, волонтер, керівник арт-групи «Джайра». Привіт, Дарина. А також з нами Василь Племенник, це співкерівник арт-групи «Джайра». Доброго вечора вам, Василь. Доброго вечора. Така тема досить цікава, тонка, психологічно важка з одного боку, тому що ми говоримо про дітей, це особлива група людей, так, особлива аудиторія завжди. І ви, Вікторія, з дітьми працюєте вже скільки років, поділіться. Чи важко вам працювати от з такою особливою категорією? Ну, з дітьми працюю давно, тому що маю двох доньок, от. А працюю волонтером, да, і аніматором тоже, мабуть, ну, п'ятий рік. От. П'ятий рік, да. Ну, будемо святкувати ювілей. Ювілей. А коли саме? Це, мабуть, буде червень місяць в кінці. От. Так що, ну, в якому форматі це буде, скоріше всього, це буде, мабуть, вихід у лікарні, от, у якісь відділення дитячі. От. Але це так, проєкт на майбутнє. Проєкт на майбутнє, це добре, що є проєкти на майбутнє. Напевне, те, що у вас самих є власні дітки, так дуже допомагає вам у роботі з дітьми для того, щоб їх краще і тонше розуміти. Звичайно, бо психологія ж, ну, вікова психологія, да, діти відрізняються одне від одного і по характеру, і по темпераменту. От, здорові діти відрізняються від тих, що, да, якийсь певний період проміжок часу хворіють. От, і, звичайно, треба знати усі нюанси у спілкуванні і в роботі. От, робота буває різною. От, да, робота волонтера, робота аніматора. От, буває легкою, буває складною. Все залежить від твого настрою особистого, від настрою того, тієї атмосфери у лікарні, да, або дитячого будинку, або іншого закладу, де є, да, соціально такі діти, які потребують підтримки психологічної. От. Через те, ну, з досвідом розумієш, що з кожним днем, з кожним роком тобі хочеться ще більше і більше, більше дізнаватися. І таким чином, чим більше ти пізнаєш себе, діток, з якими ти працюєш, от, тим більше хочеться щось нове дарувати і покращувати їхній стан. Ну, а ви себе можете назвати життєрадісною людиною? Тобто по роботі вам доводиться часто змінювати маски, одягати костюми, бути різною, бути іншою. А яка ви в житті? У мене, мабуть, робота – це є моє життя, тому що, ну, постійно в якомусь такому жвавому, позитивному русі завжди помічаєш якісь дрібниці. Тут головне, да, якщо навіть у тебе, ну, ми всі люди, і навіть якщо у тебе поганий настрій раптом, ти знаєш, що треба переключитися, кнопочку, от дуже багато деталей, які оточують тебе, можуть тобі покращити той самий настрій. Від того з'являється посмішка, там, наприклад, від якоїсь мурашки, яка чомусь там сидить на тій стіні, або від павучка, який просто звисає у тебе над ліжком, коли ти прокидаєшся. Ну, да, там говорить, о, господиня така, да нічого, то ж жива тваринка, от, і він такий малюсінький, тут краще порадіти йому. От, або від пташиного співу. Ну, тобто, дуже багато. Це, хтось мені говорив, що то талант є помічати такі дрібниці, які ти сама їх сприймаєш як позитивні моменти у твоєму житті. Бо негативу аж занадто багато. Через те така сама, ну, самоконтроль в першу чергу. Він допомагає працювати, коли поганий настрій, коли не хочеться, ну, буває, коли тяжко. Буває, да. Ну, так, щоб прям зовсім, коли не хочеться, то тоді просто творча відпустка, от, на якийсь проміжок часу. Це необхідно всім людям, які, да, спілкуються із людьми. З людьми, так, так, які постійно в витрачають енергію, так, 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 так. Щоб не було емоційного згорання так званого. Дарина, ну, а ти, чи потрібно тобі багато творчих відпусток для того, щоб бути в тонусі? Я знаю, що ви організовуєте різноманітні заходи, у тому числі долучаєтесь до волонтерства. Розкажи трішки про вашу діяльність, зокрема, про ту частину, яка стосується от маленьких клієнтів, дітей. Те, чим ми займаємося, вже існує понад 2 роки. І, звісно, беремо активну творчу діяльність в напрямку волонтерства. А у нас є досить, я вважаю, великий досвід виступу для дітей і для дітей з
певними вадами. Це і для дітей, хворих на ДЦП, це і онкохворих дітей, для дітей-інвалідів. Це досить складно. Це досить складно емоційно, це досить складно взагалі. Психологічно це досить складно, ну, як для дорослої дитини. Але те, що ти їм даруєш, ці посмішки, ті емоції, які викликаються нашими виступами, те, чим ми робимо, воно перекриває цей всей енергетичний поток в разі в 100, в 200, в 300. Коли виступаєш перед дітьми, вони не упереджені. Вони все сприймають як за чисту монету. Тобто всі твої емоції, які ти хочеш їм передати, вони сприймаються з відкритим серцем. І, звісно, віддача просто неймовірна. І воно того варте. Василь, розкажи нам трішки детальніше, які саме заходи ви проводите, от чим дивуєте дітей? Як ви їм даруєте цей гарний настрій, ці емоції, що організовуєте для них? В нашій діяльності декілька напрямків, в яких ми працюємо. Це і анімація з дітьми, ігри, це фаєр-шоу, лайт-шоу. І в залежності від того, коли це проходить, в який момент, в якому місці ми можемо влаштувати одне із цих шоу. А живі скульптури теж дітям дуже подобаються. У нас були різні випадки робити і на фестивалі, коли просто до нас підвезли декількох дітей в інвалідних візках. Вони дуже зраділи, коли ми почали з ними обігрувати свої ролі. Ми стояли непорушно, але тут вони під'їхали, і ми почали з ними грати. Вони були в дуже підвищеному настрої, було дуже приємно. Ну, звісно, те, що ми робимо, це кожен наступний раз підтверджує те, що ми робимо це не просто так. І те, що це потрібно. І вперше, що потрібно, це таким дітям. І взагалі дітям в цілому. Викликати позитивну емоцію, а всі знають, що позитив, посмішка, так, вона необхідна для того, щоб в організмі вироблялися ендорфіни. Ендорфіни – це гормони щастя. А гормони щастя підвищують наш імунітет. І таким чином людина, коли посміхається, вона, ну, є протест проти вірусних інфекцій, різноманітних. Створює захисну оболонку, так, нібито, так? Так, і тоді хвороби оминають. Так. Через те, от такі, да, позитивні моменти в роботі повинні, ну, просто присутніми бути. Я хотіла зауважити про роботу живих скульптур. Це шалені тренування роботи з тілом. От, несподіванка, що подобається дітям. Несподівані рухи, коли статуя там стоїть, да, завмерли, от просто, і потім хоп, до тебе, як працюють міми. І потім хоп, на тебе погляд, і ще й посміхаються очі. От навіть якщо тут людина статична, а очі посміхаються, у дитини вже з'являється посмішка. Та не тільки у дитини, навіть з дорослими так само можна попрацювати, да, погратися. От. Тобто для того, щоб подарувати дітям буквально декілька хвилин щастя, потрібно провести колосальні тренування, так, собою, роботу, особисто, так, над собою. Хочу зазначити те, що ми позиціонуємо себе, ну, творчу групу, як вуличних артистів. А найважче місце для роботи артиста в цілому – це є вулиця, де ти повинен сподобатися і заможній людині, і дитині, і, ну, буквально всім повинен вгодити. І це дійсно дуже складно працювати. Це, скажімо так, роки надбання того досвіду і безпосередньо зобразити, от, як Віка зазначила, живі скульптури, передати емоції зовнішньо без слів, а тільки мовою рухів та жестів, це також дуже складно. І все ж таки скажу, що, ну, все, що робиться, воно не просто так. Якщо ти от стоїш в образі, да, живої скульптури десь на вулиці, от ми мали досвід влітку виступати, от виходили в час пік, коли найбільше була прохідність людей. І ти просто стоїш, людина йде поміж тебе, тебе взагалі не бачить, на своїй якійсь волні. От, і ти йому посміхнувся, він тебе наче не побачив, пройшов декілька кроків, повернувся, о, і відповів посмішку, здивуванням. Але ця реакція, це відповідь на те, що ти робиш, так, дійсно. То кого важче здивувати, дитину чи дорослого?
Я думаю, що дорослого. Дорослі більш приховують свої вибагливі і більш приховують свої відчуття. Діти, вони неупереджені, вони дуже вдячні глядачі, тому завжди дуже приємно виступати працювати для такої аудиторії. Саме для дітей, так. І я хочу нагадати нашим телеглядачам про те, що це проект «Дієві особи» на телеканалі «Віка». Сьогодні ми говоримо про волонтерів, про людей, які дарують діткам, в тому числі діткам хворим, радість, щастя і позитив. Наш студійний номер 37-53-33. Долучайтеся, ми працюємо наживо і отримуйте від телеканалу «Віка», а також від наших спонсорів ось такі подарунки. Я маю запрошення від Некафе Теніс на 4 особи. Час відпочинку 1 година. І дійсно він до 14 квітня. І маю для вас запрошення на разовий або на разове відвідування заняття в спорткомплексі «Плазма Жим», «Дніпроплаза Жим». Це місце, де можна не лише удосконалити своє тіло і покращити самопочуття, отримати заряд бадьорості, підвищити настрій і наповнити життя новими емоціями, подіями. Тому телефонуйте, отримуйте подарунки від телеканалу «Віка», а також від наших колег. Вікторія, розкажіть, цікаво дуже про те, що ви ще й клоунеса, так? Тобто в певні костюми, у вас певний образ, яким чином ви також спілкуєтесь з дітками. А на які свята переважно вас запрошують от у ролі клоуна? Це дитячі дні народження, чи це, можливо, якісь несімейні свята? Розкажіть про це. Ну, зачасту це дитячі дні народження, да, тому що я працюю як аніматор. От, і був такий випадок, коли запросили мене на день народження. Я, ну, перше питання, ти питаєш, скільки років вашій доньці там, да, або хлопчику вашому? От, які дітки будуть присутні, щоб уже знати, з яким, да, настроєм, яку методику там продумуєш собі сценарій. От. І мені раптом говорять, що дівчинці наші 35 років, я просто сіла на це і думаю, нам потрібно людину вивести із стресової ситуації. Вона у довготривалій депресії. І я розумію, що вау, оце тут круто. 35 років замовляють і для таких, так? Так. Це говорить про що? Що людині потрібна, знову ж таки, розрядка. А сміхотерапія – це, ну, просто… Один із суперових способів. Способів вийти із, да, стресової ситуації, із депресивного настрою, який часто нападає на всіх наших мешканців нашої планети. От. І що ще хотілося зазначити? Хто такий клоун, ми всі знаємо. Да, наприклад, я у Даші запитаю, хто такий клоун? Хто такий просто клоун? Просто клоун, у нас зразу асоціація, яка у різних людей по-різному, да, різне сприйняття. Ну, я як творча людина сприймаю це як один з найважчих видів циркового мистецтва. Це сумасшедший заряд емоцій, скажімо, російською мовою, щоб тут точно передати. Це важка праця. Людина, яка веселить людей інших. Так, яка, ну, маєш передати те відчуття свята, яке в тобі є, всім присутнім у цьому залі. Але робота аніматора і робота волонтера, ми зараз говоримо про діток тяжкохворих, деякі знаходяться на лікуванні довготривалий час, або, ну, яким потрібна психологічна допомога і соціальна в тому числі, яким просто необхідне спілкування, підтримка, просто потримати за руку, подивитися в очі і сказати, що посміхнись, життя прекрасне, все попереду буде супер. От. Так само, з такими самими емоціями підійти до папи, до мами, які просто, ну, в шоковому стані від, да, думки про те, що дитина в тебе захворіла. От. І реакція, відповідно, зразу не у всіх однакова. Хтось сприймає тебе неоднозначно, от, а комусь це зразу подобається, от, так само, як і у дітей. Про це детальніше поговоримо згодом. Зараз я хочу запропонувати для перегляду нашим телеглядачам відео про те, як працює і яка в роботі наша сьогоднішня гостя, одна з наших гостей, це Вікторія Дорошенко, психолог, аніматор, волонтер, клоунеса. Так, і зараз переглянемо відео і потім повернемось до студії для обговорення і спілкуємось далі. Привіт, мене звати Демісолька.
Вона любить дітей, веселощі та жарти. Вікторія працює клоуном. Спочатку молода мама смішила своїх дітей. Потім набралася досвіду, пошила костюм, вигадала сценічне ім'я та пішла в люди. Свою роботу Вікторія вважає непростою. Щоб захопити та здивувати сучасних дітей, потрібно попрацювати. Несподіванка – це, мабуть, най-най-най елемент, який дає позитив, посмішку. Буває по-різному. Інколи буває, коли дуже сумні, у мене тоді є чарівна лінійка, якою ми вимірюємо посмішку, і тоді хочеш не хочеш, а засміється навіть дуже серйозний, тому що ну, треба ж через силу посміхнутися так, щоб було не 9 сантиметрів, а 11. Щоб свято було справді вдалим, клоун Домісолька бере з собою грибний дощ, мильні бульбашки та кулькових собачок. Вікторія впевнена, що перед цим не встоїть ніхто. Її запалу та енергії вистачить на всіх, адже вона сама весела та життєрадісна. Якщо ви не будете сміятися, тоді ми прийдемо до вас, але цілою великою командою клоунів. Пока! Гравецька ВК Андрій працює в команді. За 10 років у грі він досмішився до тренера. Тепер навчає черкаські та чорнобаївські команди влучно жартувати та налаштовуватися на одну хвилю з глядачами. Самі кращі жарти – це ті, що от знаю точно, що сьогодні він зайде. Це якщо якась подія цікава всім, відбулася, припустимо, вчора. І от сьогодні ми вже на цю тему придумали жарт і тут же сказали. Його сила не вклеєні дурня. Андрій – спеціаліст у жанрі мініатюри. Весна – пора кохання. Один поцілунок продовжує життя на 5 хвилин. Сміх продовжує життя на 5 років. Тож, молоді люди, кохайтесь, посміхаючись. Андрій не просто веселий хлопець, він володар Суперкубку КВК України 2010. Також він вміє підкорювати публіку голосом. Доброго дня. Вас, мабуть, зацікавить, чого це екс-президент напередодні Дня гумору зараз роздає інтерв'ю. Добрий вечір, народе України! Руслан перевтілюється лише в тих зірок, яких любить. Лайма Вайколи та Алла Пугачова – його кумири. Бути жінкою на сцені – нелегка справа. Руслану допомагає освіта візажиста-століста та неформальне спілкування з артистками. Наприклад, я роблю Кіркорова. Там вышел какие-то жесты, какой-то взгляд, какое-то движение и все. А изобразить, допустим, 100-килограммовую женщину, там, Аллу Борисовну, выйти с придыханием, сказать что-нибудь зрителю. Вот, это, конечно, действительно нужно попробовать и походку, и манеру, и жесты, и взгляд. Говорят, что я артистка, да притом капиталистка. А еще в швейцарском банке огурцов стоит полбанки. Некультурная певица. Но для рейтингов сгодится. На його концертах не регочуть і не заливаються від сміху. Артист Руслан Піскович радіє, коли в залі з'явиться легка усмішка та схвальний погляд. Це означає, його образ майже ідеальний. Хоч він і псевдозірка, однак не менш професійний, аніж вони. Коли дуже багато роботи і устаєш до такої степені, і особливо, якщо є ще якісь життєві переживання, бувало таке, що виходиш в образі там, Вірки Сердючки, під очками сльози, а треба людей смішити, говорити якісь шутки. Надо переступить через это все. И на это время, пока ты работаешь, забыть о всех проблемах и вспомнить, кто ты, для чего ты. Проект «Дієві особи» на телеканалі «Віка» триває. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про людей, які дарують дітям радість, які створюють свято, дарують їм позитив, зокрема, про волонтерів, про аніматорів, про клоунів, про пародистів, ну і про всіх тих, хто працює з дітьми з такою особливою категорією людей. Віко, побачили ми щойно вас у відео, так, клоунеса, як я вже сказала, аніматор, волонтер. Давайте детальніше про все ж таки волонтерську діяльність, зокрема, про арт-терапію. От я сьогодні знайшла інформацію, що це терапія мистецтвом, і вперше цей термін був згаданий чи використаний аж у 1938 році. Тоді йшлося про лікування хворого на туберкульоз. Арт-терапія зараз чи поширена вона в Черкасах, і хто долучається до такої доброї справи? Поширена в Черкасах арт-терапія і в лікарнях, і в будь-яких інших закладах, де, дитячих садочках. Просто, можливо, вона так не звучить, як арт-терапія, а просто йде там мистецькі якісь, да, гуртки, де працюють із м'якими речовинами, там, із глиною, із пластиліном, от, із фарбами. От, у моїй практиці я називаю також арт-терапією, навіть в роботі, да, волонтерів, або в роботі аніматора, коли дітки малюють
те, що вони хочуть. Оце в моєму розумінні арт-терапія. Коли ти приходиш до майстра і тобі говорять, що треба отак, отак, отак от лінію зробити, тоді в тебе вийде ось такий от малюнок, да? Наприклад, образ якийсь, якогось казкового героя. А арт-терапія – це коли… що таке терапія? Це лікування, лікувальний процес такий, процес допомоги, от вийти із якогось стану. І коли ми говоримо про волонтерство і діток, які хворіють, арт-терапія просто необхідна, тому що в таких ситуаціях, коли дитині погано, хочеться, щоб вона дозволила собі розкритися емоційно і творчо. І тоді даєш їй олівці, фломастери, фарби пальчикові, які я дуже люблю. І ми малюємо, ну, абру-кадабру таку, я не знаю, каляки-маляки от фарбами. Але дитина від цього просто отримує колосальне задоволення. Вона ж знову ж таки посміхається. А сміх, як вже Андрій говорив, що це він продовжує життя на 5 років. І взагалі психологи, соціологи, лікарі доводять зараз, що сміх – це ліки майбутнього. От, і один із видів позитивної психології, мабуть, да, є арт-терапія, вона буває різною, є музична терапія, є танцювальна терапія, є зараз дуже модна фільмотерапія, от, і сміхотерапія сюди відноситься, от, до таких позитивних моментів у лікуванні. І якщо говорити про сміхотерапію, я захопилася вже, мабуть, років 3 тому цією темою. І коли побачила, що існують сміхотерапевти у світі, які називають себе лікарняними клоунами, в Європі і в Сполучених Штатах Америки ця течія лікарняних клоунів вже діє більше 30 років. І, звичайно ж, ну, я загорілася просто якби дізнатися, що це таке. Тому що, ну, я ж клоунеса, я, в принципі, могла б попрацювати. От. А хто такий лікарняний клоун? Велике-велике запитання було. Це не просто людина, яка приходить у лікарню. Я думаю, що Василь може зараз відповісти, хто такий лікарняний клоун. От. Василь, поділись міркуваннями з нами. Насправді, я можу тільки міркувати. Я не дуже поглиблювався у цю тему, але, наскільки я розумію, лікарняний клоун – це не просто аніматор, це не просто волонтер, який прийшов, щоб згаяти час, щоб розважити дітей. Це повинна бути людина, яка усвідомлює, з якими дітьми вона працює. Щоб знати, як себе вести, як зробити так, щоб діти пішли на контакт. Це діти, які тяжко хворі, в яких депресія, в яких дуже великі складності в житті. А тому з ними повинно бути зовсім інше спілкування, ігри і навички. Хотілося би зазначити, що в ніякому разі не можна жаліти дітей. Тільки підтримувати, тільки позитив, відноситися до них, як до нормальних, як до звичайних, їм це буде дуже приємно. І хотілося б додати, що стосовно арт-терапії в цілому, та діяльність, та ж волонтерська діяльність щодо дорослих, які приймають у цьому участь, це свого роду сама арт-терапія для них самих. Коли створюються костюми, починаєш все з малого, створюємо костюми, думаємо над образом, це вже відволікає. Так, починається творчий зліт такий, і в нас в цьому приймають участь дуже різні люди. Це і програмісти, які весь день, ніч і день працюють з комп'ютерами, з машинами, і тут він йде, вже розважає дітей, він вже… Це зовсім інша людина, це зовсім інший потік емоцій, це зовсім інший настрій. І те, що ти дійсно твориш, це і саме для дорослих арт-терапія. Як показати дитині, що немає жалості до неї? Як продемонструвати таке рівне якесь партнерське ставлення? Ну, як себе потрібно поводити? Розкажіть. Ну, скажу на прикладі. Така дуже слізлива в мене особисто була історія. Ми виступали вуличними артистами на фестивалі у Євпаторії. Знаємо, що це місто такий один із найкращих, не зовсім курортів, ну, місця відпочинку, де лікують дітей дуже багато хворих на ДЦП. От і це паралізовані діти, їм дуже складно, і це дуже багато
інвалідних колясок цих, ну, взагалі в цілому, як от для нормальної людини зі звичайною психікою, зі звичайним, яка не зустрічалась з цими проблемами. Гнітюча обстановка. Не те, що гнітюча, це шокуюча. Це дійсно дуже складно. От, і ми, працюючи на вулиці вуличними артистами, була така ситуація, що в образі Янгола, от у нас світилися там крильця, у нас світився німб, і коли проходили повз нас люди, ми вмикали це все, працювали з ними мімікою, жестів, без зайвих слів. І от мама підвезла дитину, дівчинку, на колясці, і їй ну так сподобалось, ці очі горіли, ця посмішка на все лице. І вона сидить такий взгляд, і мама вже, ну, руками просто видно, звикла бачити дитину. І вона нагнулася до неї і сказала: «Хочеш до Янгола?» Дістала її з візочка, поставила на асфальт і сказала: «Іди». А дитина з ДЦП, вона, ну, вона йшла, певно, хвилин з 15. Моє серце просто розривалося. Це, ну, такі емоції. Ти у гримі знаходишся, тут, ну, це не передати. Здивування і для вас, як для акторів, так, для людей, які показують, ну, дійство якесь відповідно, і здивування велике для мами, яка, ну, це знову ж таки несподіванка, рушійна сила. От, доторкнутися до казки, до незвичного образу, якого ти в житті, в принципі, ну, не бачиш так часто, хіба що там на екрані або десь в книжках, от, розкажеш, що є такий ангел. Значить, в дитини десь там закралася мрія про те, що янгол той може зробити, ну, чудо. От, це такий стереотип. Я хотіла ще повернутися до... Пробач, будь ласка, да, і сам просто пік цієї всього події, що відбувся, це коли дитина дійсно дійшла до тої тумби, на якої я стояла, я до неї присіла, подала їй руку, і просто вибух емоцій, який стався, коли вона до мене доторкнулася. Ну, просто світ перед очима, сльози радості, грим потік, все не витримала. Це все кожен раз, коли розповідаю цю історію, знову цей потік емоцій, це дійсно було варто, просто варто це робити. От Дарина зараз плаче, а чи дозволяєте ви собі сльози жалості, співчуття, як ви тримаєтесь? Ні, в якому разі цього робити не можна. Ну, так як колеги мої там із Києва, і взагалі, ну, спілкуєшся із людьми із різних міст, от як вони справляються із такими емоціями, це перед тим, як вийти до дітей волонтером, ти проходиш таку особисте тренування. От, загартування, я б так сказала, морально і емоційно. От, не здатися ні в якому разі, навіть якщо ти взнаєш, що хтось із пацієнтів пішов, не показати, що на цьому життя закінчується, а воно продовжується. Просто так, ну, складаються обставини, от, не справилися всі. Ми зараз маємо нагоду побачити, як працює Вікторія. Я пропоную зараз переглянути світлини. Це фото, надані нашою сьогоднішньою гостею. Подивимось вас в роботі і буквально за хвилину повернемося в студію для подальшого обговорення. Проєкт «Дієві особи» на телеканалі «Вікка триває». Нагадаю, сьогодні ми говоримо про арт-терапію, про волонтерство, про добрі справи, які роблять дорослі заради дітей. Віка, розкажіть нам в кількох словах, де проходили ці зустрічі з дітками,
Що це за медичні заклади? Розказую. Значить, ідея, я повертаюся до лікарняного клоуна. Ідея виникла дуже давно, вже повторюся. У світі існує 30 організацій, приблизно 30, так? Кожного все одно відслідкувати не можна, які називають себе доктором-клоуном або лікарняним клоуном. Нарешті у нас в Україні з'явилась така організація громадська «Лікарняні клоуни України», які провели перше заняття, де перші тренінгові заняття на тих вихідних. І я дуже рада, що я туди потрапила, от, і навчилася і відкрила для себе дуже багато в роботі, чого я не використовувала. Ну, бо насправді на лікарняних клоунів, в принципі, немає такого навчального закладу, де б вчили цій професії лікарняний клоун. В Росії лікарняний клоун є вже в деяких лікарнях штатною одиницею при лікарнях. От. І через те це дуже здорово, що київські хлопці і дівчата, різна спеціальність у них у всіх – актори, програмісти, є продавці, але є бажання таке от дарувати радість діткам. Вони навчаються самостійно, різні методики використовують, і психологічні, і метод роботи артиста на сцені, так і робота з тілом, обов'язково імпровізація. От психологічні – це ігротерапія, і клоунотерапія, сміхотерапія, плюс арт-терапія і музична терапія, тому що лікарняний клоун, він, в принципі, може все робити. Може надувати кульки, робити з них поробки, може видувати бульбашки і цим самим дарувати позитивні емоції. Може ліпити, малювати, грати на гармошки. От, може просто посміхатися, а може просто імпровізувати. А ще є такий вид із арт-терапії – казкотерапія. От, коли просто читається казка або із цього малюнку розвивається історія, дитина починає уявляти собі незвичну країну, в якій вона вже здорова. І таким чином це також поштовх до виліковування. От, і я приїхала із Києва з думкою про те, що у нас в Черкасах ми розпочинаємо збирати людей, колектив для школи «Лікарняний клоун» в Черкасах. Тому запрошую усіх бажаючих, хто хоче допомогти, хто хоче працювати волонтером, от, допомагати тяжко хворим, соціально незахищеним або малозахищеним діткам, їхнім батькам обов'язково. Як знайти вас? Як знайти? Добровольцям, які захочуть допомогти. Спасибі велике Даші, вона допомогла і відгукнулася, от, зголосилася працювати разом. От, і ми зробили групу, поки що є у соціальній мережі, в ВКонтакті, от, ну, всі ними користуються, і однокласниками, і Фейсбуком. От, поки що ми є в ВКонтакті, нас можна знайти, лікарняні клоуни в Черкасах. Група от, називається «Лікарняні клоуни в Черкасах». Так, ми приймаємо всіх бажаючих, тому що клоун живе у всіх, буквально у всіх, і в дорослих, і в маленьких. І ці фотокартки, які ми тільки що бачили, це робота хлопців і дівчат Київської школи, Київської організації «Лікарняний клоун» в Україні. От, вони молодці, вони зібрали такий колектив. До речі, там засновником цього руху «Лікарняний клоун» в Україні є Тарас Обоїста, який сам з Рівного. От, і він сам поїхав до Москви, провчився там, пройшов тренінгові заняття у Кості Сідова, який вважається найкращим клоуном, лікарняним клоуном, у якого вже там школа, які випускають випускників, і вони потім працюють у лікарнях як штатні працівники, лікарняні клоуни. От. Я думаю, що у нас все вийде, тому що, ну, є такі люди, добровольці, да, які можуть відгукнутися, поділитися знаннями своїми, ми поділимося своїми, згрупуємося і зможемо дарувати позитив, і будемо мати надію, що ті дітки, які нас побачать, і не тільки діти, а й батьки, тому що лікарняний клоун відрізняється від звичайного клоуна-аніматора тим, що він працює з усіма, хто є на даний момент у лікарні. Це і медперсонал, і медсестри, і лікарі, це батьки. Це ті, хто поряд з дітками, і, звичайно ж, самі найголовніші герої казкові – не ми, не клоуни лікарняні, а це дитина, до якої ми приходимо в гості. Розкажіть в кількох словах, як на вас реагують батьки, медперсонал, лікарі, діти,
чи по-різному? На нас я не можу, ще такого досвіду немає, тому що ми тільки-тільки от, да, інформаційний бум такий, да, найбільше хочеться зараз зробити, розповсюдити інформацію, щоб люди про нас дізналися, почули і прийшли до нас на навчання. Тому що, ну, з вулиці людину запустити у лікарню. Дуже багато наших аніматорів, колег, я сьогодні спілкувалася, от, і вони працюють. Працюють, проводять дні народження, я так само робила, але це не терапія, це просто ти розважаєш людей, от і все. Не всі можуть піднятися і прийти в ігрову кімнату, тому що там під капельницю поставили після хіміотерапії, дитина не може встати з ліжка. От. Ті, хто можуть, то вони піднімаються, але ж все одно вони не грають з усіма іншими, які рухаються. От. А що робити тим, які лежачі прикуті до ліжка вже кілька місяців або навіть років? От, через те лікарняний клоун – це клоун, який йде, да, я говорила, в маси. Йдеш от в палату, стукаєш і просиш дозволу, а можна тобі зайти? Тому що настрій у дітей в таких складних відділеннях непередбачуваний, різний дуже. Да. Але ви знаєте, Віко, я так сьогодні подивилась на реакцію Даші, на її сльози, співчуття, зрозуміла, що у вас не те, що будемо сподіватися, що все вийде, я більше ніж впевнена, що все вийде, а для добровольців, які хочуть долучитися до добрих справ з моїми сьогоднішніми гостями, хочу сказати, що їх можна знайти в соціальній мережі ВКонтакті, там є група «Лікарняний клоун в Черкасах», так, якщо я не помиляюсь, і буквально ще Дари тобі кілька слів, потім інша частина ефіру, інші дві особи, будь ласка. Хотіла сказати, що сльози, то були сльози не співчуття або якогось жалю, це сльози радості. Це були, ну, і на той час, кажучи, що кожен раз, згадуючи цю історію, це той заряд, яка передала та дитина. Це тільки позитивні, якщо плакати, то тільки плакати від радості. У нас були такі невеличкий досвід, коли нам телефонували, от в цьому році було, і сусідка хворого хлопчика, також ще один раз зустрічаємося з жахливою хворобою ДЦП, і дуже попросила, що а можна його якось поздоровити з Новим роком? Ну там є соціальні програми, да, приходять, поздравляють, а отак, щоб чимось таким цікавим. І ми, не, звісно, не відмовили. Світ не без добрих людей, тому я точно знаю, що цю ідею підтримують, і я сподіваюся, найближчим часом вже буде результати. Ми прийшли, поздоровували, дитина з великими очима каже, таких гарних до мене ще ніхто не приходить. І ми знову закрили двері, ми в сльози, бо так дуже приємно. І я вважаю, що це повинно розвиватися, це, ну, зробимо все можливе для того, щоб... Навчимося і підемо дарувати радість заради одні, та, черкаським дітям заради однієї мети, щоб вони скоріше повернулися до нормального, здорового життя. Я бажаю вам успіху, натхнення, удачі. Дякую вам за те, що сьогодні ви були нашими дієвими особами. Глядачам хочу нагадати, що проєкт «Дієві особи» триває. Далі у нас ще цікавіше, у нас новий гість. Ми говоримо сьогодні про арт-терапію, про те, як дорослі допомагають дітям. Ну, я нагадаю, що я маю для вас подарунки. Це абонемент разовий в спорткомплекс «Дніпроплаза Жим» для тих, хто буде активним, буде телефонувати, а також запрошення від «Некафе Тайміз». Наш студійний номер 37-53-33, телефонуйте. Зараз переглянемо відео і вже за кілька хвилин повернемося в студію до обговорення. Залишайтеся з нами. Thank you.
Проект «Діві особи» на телеканалі «Віка» триває. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про арт-терапію, а також про небайдужих дорослих, які допомагають дітям. У нас в студії нова гостя – це Олена Руднєва, художниця, волонтер. Олена, доброго вечора. Добрий вечір. Ви сьогодні до нас прийшли не з порожніми руками. Я бачу, що це картини, це фотокартки. Я знаю, що ви працюєте віднедавна з дітками. І коли зрозуміли, власне, що арт-терапія – це те, чим ви хочете займатися? Около 2 лет я где-то работаю с детьми. Изначально я побаивалась, что как-то не справлюсь, будут какие-то сложности в общении, в послушании и так далее. Возможно, не смогу донести так, как это следует. Ну, то есть в каких-то педагогических своих качествах сомневалась. Но так как у меня отец работает в 2 садиках, и была возможность немного попрактиковаться, есть такая хорошая у нас психолог пани Нина в 59-му садочку. Она настолько как бы от Бога, как говорится, вот и воспитатель, и психолог, и как-то вот просто чудом дети ее слушаются, хотя иногда она бывает как бы может немного и строга, но тем не менее я вижу результат налицо, это именно пользу. И я просто приходила, ну, на благотворительных началах, как бы мы песочницы что-то делали с детками, мы рисовали, мы какие-то веночки из листьев осенних плели, ну то есть что угодно, в принципе, вот есть фото с этих, замечательные эти моменты запечатлены. И уже тогда я стала понимать, что, в общем-то, дети ко мне тянутся, как-то вот даже какие-то моменты с переодеванием на улицу, вот они выстраиваются уже в очередь, и я как бы за ними ухаживаю, им это нравится. Они уже как-то смотрят на мою реакцию, где я кого похвалю, где поругаю, там иногда выхватывают из рук, сами что-то начинают, продолжают делать. То есть тогда у меня уже как бы кое-какая уверенность в себе появилась, потому что много лет мне все говорили, почему бы и нет, почему ты этим, ну как бы, не занимаешься. Вот, страх отступил, и потом пошли уже более такие частные как бы уроки, занятия. Естественно, как бы это, так как у нас с арендой, сами понимаете, как обстоятельства складываются, это все происходило у меня на дому, более-менее у меня центральный район города, ну, в общем, всем удобно, да, да. Вот, поначалу, конечно, немного у меня там где-то ремонт не доделал, но потом я поняла, что для детей эти все какие-то облезлые стены и прочее, это настолько их меньше всего волнует. То есть если к ребенку правильный подход, если изначально как-то интонация, ну, то есть ты расположен, да, дети, вот животные, они очень это чувствуют, ну, я стараюсь как-то ту же музыку подобрать, спрашиваю, что ты любишь, в каком стиле, в каком направлении. Какие-то перерывы мы делаем на чаек, на десерт. Буквально минут на 10 они так этого ждут, как все дети, вот, да, обычно. И как-то вот по-человечески семейную какую-то обстановку стараешься создать, и, конечно же, они это чувствуют, опять же. Они вдячні? Дуже, дуже. Вы знаете, одна девочка была, она настолько меня первые 2-3 занятия, я думала, я не выдержу. Настолько активный, гиперактивный ребенок. Вот она как-то вся изначально на своей волне, что-то там, ну, потом я, ну, то есть каждому ребенку, естественно, нужен свой подход. Естественно, надо как-то прислушаться, понять, почему она так или иначе себя ведет. Просто-напросто ей надо было смена обстановки, достаточно быстрая. Что-то одно надоело, раз, второе, третье, пятое, десятое. Иногда, конечно, она меня настолько выводила, я уже едва стрела, чтобы, наверное, грымоты так вот. А потом уже, да, то есть в конце она уходит, боже, она тебя обнимет и поцелует, и ты такая красивая, я тебя люблю. Ну, что ты ей после этого скажешь? Конечно же, как бы потом было проще, потом мы уже так освоились. И стали позже, да, я поняла, что просто индивидуальный можна, подход. Да. Розкажіть детальніше, от ви з садочка з дітками займалися, зараз якого віку до вас приходять діти, і що це за категорія дітей? Це просто звичайні діти з дитсадочків, чи це, можливо, хворі дітки, якого віку? Как правило, да, это обычные дети от 3 лет желательно. Конечно, мы пробовали и с меньшенькими, но очень тяжело, они еще как бы и моторика ручек не так развита, и, ну, не усидчивая. То есть, конечно, минут 20 от силы хватает
Уже детки от 3 лет старше, опять же, индивидуально надо смотреть, насколько ребенок усидчив. До вот и 15 лет, и я называла старшенький, один вообще там под 40 лет, ну, то есть с взрослыми 2-3 человека ко мне ходили, настолько люди увлекаются. То есть я не считаю, что это как-то вот арт-терапия, это сугубо, ну, для деток. В наши такой да, бешеный темп жизни, это любому человеку на пользу, чтобы отримували всі, да, і дорослі, і діти. З такою нагрузкою в школах, вони теж приходять, боже, нам стільки здали этот рюкзак или волочек, приносить, і тут він переключається, этот ребенок, і, да, опять же, домой уходить совершенно з другими, ну, то есть мами радуються, родителі. Переключили просто на іншу справу, так, так як кажуть, да, заняття конечно. Спортом. Дитина переключила увагу на щось інше і вже начебто і відпочила. А розкажіть про цю картину, з ким ви малювали, чия це робота, я так дивлюсь, ще не завершена. Напевно, це когось з ваших маленьких, да, да, друзів. Катерина Матросова, це дівчинка, ко мені ходить уже достатньо, вот вона. Второй год ми теж займаємося, одна з перших учениць. Она как бы вот начала, еще не закончила, сейчас тоже опять же нагрузки в школе бывают, ну на лето как-то тоже, ну какие-то там бабушки, моря, детки отдыхают, потом мы возвращаемся, то есть я стараюсь приучивать, чтобы, ну, не было незаконченных так же, как и у меня работ, никогда, конечно же, не заставляю, если не хочет, пожалуйста, то, ну ни в коем случае нельзя как-то вот навязывать свое мнение. Вот, Катя такая девочка, ну, ее мама призналась со временем, говорит, когда я привела первый раз с ребенка, я думала, ну, мы так как бы посидим, и на этом все закончится впервые. Она так, мама в сторонке на диванчике якобы книжку сидела, читала, но на самом деле ей понравилось очень, что я вот следила за осанкой ребенка, за той же музыкой, за тем, как я, ну, я стараюсь не показывать ребенку, как надо рисовать, я доношу это словами, к примеру, примерами, то есть, ну, неправильно, есть вот такие учителя, вот они садятся, могут практически там 70% за ребенка сделать, то есть надо как-то, вот бывает, да, ребенок говорит, я не могу, я не умею, не хочу, особенно они раскрываются, когда вот вольная тема. Вот сюда, кстати, относится арт-терапия, когда ты не навязываешь, опять же, изначально, да, где-то они как-то закрепощены, а потом ты, ну, просто стараюсь где-то выйти даже из комнаты, как-то так, ну, наведываться периодически, да, что-то там, так? Как говорится, свои 5 копеек встать, да, и обратно, как бы. Приходишь, смотришь уже, о, там, ну, очень важно хвалить ребенка. Это настолько их... ну, стимулируют, они стараются еще больше. Конечно, чересчур сюсюкаться тоже не стоит, как бы перехваливать. Но вы уже маєте таку свою рідну методику в процесі спілкування з дітьми, да, вже виробили власну методику, да, так, і вже знаєте, як, який підхід застосовувати. То есть, да, психологи, это все хорошо, педагоги, но есть... настолько они какие-то агрессивные, профессиональные, казалось бы, ну, параллельно есть люди, которые без образования, это просто, опять же, от сердца должно исходить. То все ж таки Катерина над цією картиною скільки працювала чи працює? Это буквально, да, за два подхода, скажем так, вот тут еще немного остались, рука, да, быть. Такие графические наброски, ваза у нас прозрачная была, квадратная. Я помню, она еще так чуть-чуть простужена была, и так ей тяжело шла эта работа. Говорю, ну, Катюш, ну, как бы выздоровеешь, закончишь уже, не насилуй себя. И она настолько всегда яркие какие-то тона, краски у нее она подбирает. Такая уверенная девочка, перспективы, конечно же. Она обещала доробити, да, так? Да, да, сейчас картину. Она просто будет обязана. Так, після ефіру подивиться, зрозуміє, да, що думаю, да. Слово, яке вона вам дала, про нього вже почули, да, всі, да, Черкаси. А власне, що ви найчастіше малюєте? Діти, напевне, малюють все ж таки якісь квіти, так? Якісь пейзажі чи що? Чи те, що, ну, легше дається? Стараюсь начинать с простейшего, так же, как и меня учили. Конечно же, в своё время я тоже ненавидела эти все глечики, какие-то квадраты, кубы. Но потом ты понимаешь, что тот же глечик, тот же яйцо, это, ну, изначально это какая-то форма, из которой вот лицо это, да, вот яйцеобразное и так далее. Ну, то есть это форма, которая та же ваза, это тот же куб, то есть которая потом приобретает какие-то уже более интересные очертания и так далее. Форм, ну, любой предмет это вот некая геометрическая форма. К сожалению, надо через это пройти, я их как-то подготавливаю, что да, вот я тоже, ну вот посмотри вот сейчас как бы. По тому, які вони вибирають кольори,
в своїх роботах, які беруть фарби, чи можна визначити психологічний стан дитини, вона в депресії чи весела? Ви знаєте, як правило, да, ребенок, якщо дуже уставший, я заметила таку тенденцію, вони просто в чорний, в темно-фіолетовий. Это хорошо, вони виплюскують таким образом на бумагу свої какие-то, ну, усталость, негатив. Оно у них выходит, да. Естественно, если яркие, там, тот же оранжевый, желтый цвет, это тоже о том, что они в настроении говорят. Ну, то есть есть такая, да, целая наука. И можно просвітлювати, в якому стані дитина, так? Ви сказали, що наймолодшій вашій подрузі дитині, яка проходить лікувати, 3 роки, а найстаршій чи найстаршому? Ну, от дівчинці 15, і от, якщо брати вже взрослих, то 40 лет мужчина, как бы, тоже первый раз пришел. Ну, он просто вот в бильярд играет, и такое вот чувство перспективы, вот, ну, глазомер хороший. И так довольно-таки, вы знаете, для первых натюрмортов. Он сам удивился. А що в його житті не влаштовувало, чи що сталося, що підштовхнуло його до арт-терапії? Просто, от, говорить, все время хотів, все время... У нього хороша робота, хороший загородний дом, все хватает, хороша сім'я, как бы, повністю все устраивает. Ну, чого-то для души, говорить, хочеться, і просто желание такое неймовірне. І мені чомусь так, я не художниця, звичайно, та мені чомусь здається, що людина, яка мислить багато, фантазує, яка вміє грати в такі ігри, так, як більярд. Їй тоді і легше, і цікавіше на полотні чи на папері щось проєктувати, малювати, так, креслити, звісно. Коли розвинена от наскільки фантазія і логіка, мабуть, все відразу. І здержки професії, звісно, да, є такий момент. Ну, опять же, це все теж интуитивно где-то. Ну вот мальчик один ко мне ходил, Богдан, он левша. И настолько тоже, вот смотришь, дети, они как-то по-разному, чуть-чуть мышление вот у него другое, да. Он изначально тоже такой, ну, не совсем простой мальчик был, как бы закрыт в себе был, как-то так вот он. Мы малюем чайничек, допустим, он что-то за якась колба. Ну, опять же, я ему объясняю, что подожди, тут будет и ручечка, и носик. В конце, когда у него все получается очень красиво, и все учителя хвалят, и он там кому-то там дарит, и родители гордятся, конечно, уже все приходит, говорит, все, папа сказал, купляем краски, я даю гроші, будем зароблять. В общем, будешь художником. Ну, а в принципі, навчити малювати можна будь-кого, будь-якого віку, чи все ж таки якісь задатки в людини повинні бути? Вы знаете, если есть желание, я уже повторюсь, конечно, ну, любой профессии практически можно научиться. Тем более, очень сильно, если хочешь, то, конечно же. Зрозуміло. І чи був у вас випадок, скажімо, коли ви так і не змогли знайти підхід до дитини, чи з усіма порозумілися? Поки, слава Богу, да, я ж говорю, на перших етапах каких-то 2-3 заняття, ну, думаєш, как, что, почему. Ты понимаешь, что, да, возможно, в семье какие-то проблемы. Они бывают рассказывают, да, делятся там, а вот папа сказал, а вот мама, или там кто-то что-то. Был случай, когда девочка даже говорит, при том, что я брала с нее вообще там буквально символическую плату, ну, так как это там знакомые. Папа вот каже, не шкода грошей. А на пиво йому не шкода. Ну, то есть, вот такі, то есть, видно, где-то какие-то разговоры. Ну, это очень, как бы, мне льстит, что они настолько доверительно относятся, это уже срабатывает. Ну, не скажу, что прям арт-терапия, но, то есть, не зря они тянутся, еще хотят прийти, звонят. Вот сейчас я буквально месяц была в Австрии, тоже уже тетя Лена, где вы там, тоже в соцсетях, мы с вами соскучились. Конечно же, это очень приятно, стимулирует. Ліночка, ми маємо перший телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, представтесь, будь ласка. Добрий вечір, мене звати Андрій. Добрий вечір. А мені від клопоту, от у мене дочка, вона з дитячих років, в общем-то, хорошо рисує, ти рисувала. Вот. Коли вона пішла в художню школу, да, звісно, вона там довго не витримала, тому що глечики, от ці цвіти, які вони рисували монотонно, вона говорить, я такого не можу рисувати її на одному місці. Вот. Але я все-таки 13 років. Тешу надежду, что она продолжала бы это все дело рисовать. У меня вопрос, как вас найти, есть ли у вас сайт какой-то, какая-то, ну, в общем, как мы можем к вам попасть?
Координати, зрозуміло. Дякуємо за дзвіночок. Залишайтеся на лінії, залиште свої координати. Ми обов'язково подаруємо вам якісь із презентів від наших партнерів, від телеканалу «Віка». І, Олено, маєш буквально півхвилинки на відповідь нашому глядачу. Я дуже хорошо розумію вашу дочь, тому що я сама неодноразово ходила, бросала цю художественну школу. Ну, не хочу как-то плохо сказать, но все-таки частные уроки мне лично гораздо больше дали, чем вот 8 лет в художественной школе. Найти можно тоже в соцсетях, в принципе, свой сайт есть www.rudniva.com.ua, там есть мой, есть электронный адрес, пожалуйста. Можно найти вас в социальных мережах, Олена Руднева, так? Да, вы в Фейсбуке, напевно, ВКонтакте. Телефон запишите, пожалуйста, 093-508-1975, тоже он указан во всех соцсетях. Зрозуміло. На сайті. І я дякую, Олено, за те, що ти сьогодні була нашою дієвою особою. Я бажаю тобі натхнення, бажаю тобі сил, наснаги. Останнє, коли ми спілкувалися, це був один із мистецьких заходів у Черкасах. Тоді ти сказала, що є деякі проблеми, тому що не завжди вдається орендувати залу, не завжди вдається показати те, над чим довго працювала. Я бажаю тобі, щоб такі проблеми організаторського характеру тебе оминали. Ну і нашим телеглядачам я нагадую, що це проект «Дієві особи». Побачимося, як завжди, о 17:00 на телеканалі «Віка» завтра. І до зустрічі. Навзаєм дякую.